Більше 10 львівських медиків підхопили коронавірус. Щодня лікарі та медсестри, які працюють в епіцентрі хвороби, потребують костюмів індивідуального захисту. Державного забезпечення цілком не вистачає, тому медикам допомагають благодійники. 800 захисних костюмів, які закупили в Китаї, львівським медикам передав фонд Петра Порошенка. На превеликий жаль, практично кожен шостий з тих, які сьогодні піддані епідемії, це є український лікар. Тому сьогодні надзвичайно важливе завдання – це захистити лікаря. Найбільше захисту потребує інфекційна лікарня, яка приймає пацієнтів з COVID-19. Щоденно персонал витрачає кілька десятків комплектів. Це залежить від того, скільки пацієнтів поступить за добу. У нас може бути від 70 до 100 пацієнтів. Це, відповідно, приймальний покій до кожного мусить виходити в такому захисному одязі. Комплекти отримали також медики 8-ї клінічної лікарні. З 8 квітня вони приймають пацієнтів з пневмонією, а після позитивного тестування на вірус скеровують їх в інфекційну. На сьогоднішній день медики мають і респіратори, і засоби індивідуального захисту, і костюми, і маски. І я вдячний благодійникам, які нас підтримують. Комплекти привезли і для медиків львівського Охматдиту. Наразі в області є лише одна дитина із COVID-19. Була одна дитина важка з деструктивною пневмонією, яка в нас була в реанімації. Була новонароджена дитина, за яку ви всі знаєте. Там один був аналіз сумнівний, наступний, третій був від'ємний. І дитина щасливо виписана додому, хоча вони всі були на штучній вентиляції. З нагоди Великодня благодійники привезли у кожну лікарню вже освячені паски, аби медики теж відсвяткували безпечно. Люди в церкву не підуть в цьому році. Будуть дивитися службу по телевізору, будуть, звичайно, відзначати в домашньому колі Пасху, але мати посвячену Пасху завжди приємно. Тим більше в тих регіонах, де люди справді віруючі, як тут в Західній Україні, зокрема у Львові. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів.